На телеканалі «Репортер» ми говоримо про освіту, післявоєнну освіту з народним депутатом України, освітянином Сергій Колебошин, наш черговий експерт в цій сфері. Ради вітати Сергію. Доброго дня. Отже, ми періодично зустрічаємось, спілкуємось. Війна триває, але це не означає, що ми повинні якось взагалі не думати про те, що буде після. Вища, середня, шкільна, дошкільна. Які є вже такі, можливо, помітки, що робити літом, що робити восени, коли настане перемога? Дякую за запрошення. Дійсно, про це насправді думають не тільки освітяни, але й на найвищому рівні керівництва нашої держави. Президент нещодавно утворив Національну раду з відновлення країни, зокрема і секція освіти і наука. Вона дуже потужна, там більше ніж 100 експертів, там декілька кураторів, один з них ваш покірний слуга. І зараз ця рада починає активну роботу, ми вже провели установчі збори, ми і сьогодні працюємо, і завтра, і кожного дня. В нас 6 тижнів для того, щоб напрацювати все те, що треба робити в галузі освіти і науки, і з врахуванням тих викликів, які постали під час війни, і з врахуванням руху нашої держави до Європи, і з врахуванням сучасних трендів в освіті. Все так переплетено в цьому сенсі. Якщо казати про поточне завдання в нас в галузі середньої освіти, якщо говорити, це закінчення навчального року, це проведення національного мультипредметного тесту і вступна кампанія. Це найбільший виклик. Всі ми, освітяни, із таким побоюванням очікуємо того, якою буде палітра вступників, які виші вони будуть обирати, як пройде цей НМТ. Ми зробили все для того, щоб він був максимально безпечний, максимально, скажімо так, спрощений, при цьому і прозорий. І ми робимо зараз все для того, щоб напрацювати механізми для складання НМТ для дітей, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і зробити максимально простим вступ саме до українських закладів освіти для, в тому числі, цих дітей. Якщо говорити про далекі такі середньострокові завдання, це і оптимізація мережі. Ми розуміємо, по-перше, більше ніж 1000 шкіл, тобто кожна 15-та школа в Україні, вона зіпсована внаслідок війни, а декілька сотень, взагалі, можна сказати, припинили своє існування, як будівлі, я маю на увазі. Нам треба відновлювати інфраструктуру, і тут не треба просто відновлювати, тут була школа, давайте так само точно зробимо такі ж самі стіни і так далі. Нам треба мережу цю оптимізувати. Якщо ми кажемо про зміст освіти, то там є теж над чим працювати. Фінансування освіти теж стосується і вищої освіти. Мережа, скажімо так, роздута. Кількість вишів і якість вишів мають змінюватись. Кількість зменшуватись, якість підвищуватись. Якщо ми рухаємось до Європейського Союзу, то ми розуміємо, що не можна конкурувати із тими вишами, які там, і з тими інфраструктурними можливостями, зберігаючи всі принципи і всі ті підходи, які зараз в нас в цій царині. Суттєвих змін буде зазнавати і професійна освіта. Це саме ті робітничі кадри, які зараз потрібні країні. Це люди, які мають вже виходити на ринок праці та працювати по відновленню країни. Ми дуже спрощуємо, якраз на цьому тижні буде засідання Верховної Ради, будемо розглядати в першому читанні законопроект, дуже спрощуємо всі процедури отримання саме професійної освіти, робимо ті речі, які вже перезріли, а війна фактично в нас спонукає для того, щоб їх робити вже зараз. І так далі. Працює і Рада при президенті, Національна Рада, працюють і Міністерство освіти, і комітет, працює дуже багато громадських організацій, дуже багато донорів є, які готові надавати чи то фінансову підтримку, чи то підтримку, наприклад, для вчителів, які зараз вимушено переселені на заході нашої країни чи в Європі, забезпечувати їх і підручниками, і засобами електронними для того, щоб проводити уроки. Тобто, світ згуртований навколо освіти України так само, як згуртований навколо України в цілому. Сергію, дякую за відповідь. Ми бачимо, що ворог б'є по економічному потенціалу. Якщо раніше вони, так би мовити, били по військових об'єктах, зараз вони вже нічого не сураються, б'ють економічні ланцюги, мости, дороги, склади, заводи. Бачимо, що економіка України зазнає жахливих втрат. Не означає це, що потрібно десь буде переглянувати бюджет і десь, не дай Боже, економити на освіті?
Ну, так само, як і будь-яка галузь, галузь освіти, вже переглядався бюджет, це було ще в перші дні війни. Ми проголосували за те, щоб фактично всі цільові субвенції цього року перейшли на потреби оборони. Це і субвенція «Спроможня школа», і «Нова українська школа», і протипожежні заходи в закладах освіти. Всі ці субвенції, це декілька мільярдів гривень, пішли. Крім того, на 10% була скорочена освітня субвенція. Я хотів би наголосити на тому, що це не буде впливати, це не має впливати на отримання педагогами заробітних плат, оскільки тих коштів, які є в освітній субвенції, їх вистачатиме до кінця навчального року. В нас зазвичай були досить великі залишки субвенції в кінці року, зараз ми скоротили на 10%, от якраз враховуючи цей факт. Тому доки ми не переможемо, а я вірю в те, що ми переможемо, я вірю в наші Збройні Сили України, важко сказати, які ще можливі втрати. Ми втратили, важко порахувати, скільки ця тисяча шкіл, а ще є садочки, а ще є заклади вищої освіти, які зруйновані в тому самому Харкові, в Маріуполі. Скільки порахувати, скільки саме втрат в нас в системі освіти, а скільки вчителів, а скільки дітей поїхало і, скоріш за все, вже не повернуться, ну, наприклад, вступлять до вишів чи до закладів професійної освіти в Східній Європі чи в інших якихось країнах. А скільки освітян пішло з життя? Це важко порахувати, це неможливо порахувати. Тому так само, як і будь-яка галузь, освіта буде відновлюватись. Я дуже сподіваюся, що це буде відбуватися максимально швидко. Ще таке важливе питання. Ми говоримо про те, що країна повинна пристосовуватися до життя в військовому стані. Навіть коли війна закінчиться, потрібно передивитися, переглянути спеціальності, які, наприклад, випускає там виш, ну, чи ще щось. І у декого є побоювання, що всі, ну, будемо там марширувати, всі будемо тільки військових готувати. Давайте, Сергію, якось пояснимо, що якщо ми живемо в військовому стані, то країні потрібні якісні там, ну, економісти, там, юристи і інші важливі спеціальності, тому що країна має повністю відновлюватися. Наша країна, слава Богу, адекватна країна, і зрозуміло, що ми будемо реформувати систему освіти, але це не буде якихось там перетинів, там, що всі зараз будуть тільки там вчитися цьому чи цьому. Зрозуміло, що переглядатися і державне замовлення буде, і зміст, тобто контент того, що вивчають діти і в школі, насправді ми будемо переглядати програми по безпеці життєдіяльності, по тому, що зветься ДПЮ, допризивна підготовка юнаків. Зрозуміло, що компонента, яка пов'язана з безпекою, має бути більш забезпечена компонента, яка пов'язана із емоційним, соціальним і таким от інтелектом. Вона теж буде переглядатися. Зрозуміло, що в вищій освіті, в середній освіті, в професійній освіті буде увага приділятися військовій освіті. Але казати про те, що зовсім не буде підготовки, ну, звичайно, що ні. Ми дуже чекаємо вступну кампанію цього року для того, щоб подивитися, насправді, який попит на які спеціальності в дітей в цьому році буде. Бо ми розуміємо, що спектр вибору буде дуже суттєво відрізнятися від того, що було в попередні роки. Керуючись цим, керуючись якимись нашими напрацюваннями, ми зрозуміло, що будемо от коригувати державне замовлення. Але весь спектр спеціальностей обов'язково буде представлений. Дякую, Сергію. Пропоную періодично зустрічатися, тому що питання є. І, я так розумію, і освітній комітет, і саме міністерство працює постійно, тому що змінюється ситуація, ну, дуже швидко. Ми постійно працюємо. Я навіть не знаю зараз, який день тижня, бо немає вихідних, немає такого часу, що робочий час закінчився, чи ще рано. Ми всі постійно, як і вся країна, працюємо 24/7. Сергій Колобошин, думка народного депутата, освітянина. Залишайтеся на репортері.